Усім привіт! Ви на каналі Start of Games. І сьогодні ми продовжуємо грати House Flipper. У минулій частині... Так, у минулій частині ми виконували завдання. Маленький газонний басейн. І треба позбутися кущів. Потім... прибирали будинку. Ну і то пару. Знов нісікомі таргані були і то. І тепер у нас буде наступні завдання, це знову садівництво. І трохи з DLC буде. Так, значить ми виконуємо так оце перше, може там. Не треба це як-то стіни будувати. Оу. Безпорядок. Тут ще й таргани є. Уже чую, що таргани лізуть як коні. Так, тепер почистити забруднення. Так, спочатку бункер, потім ми беремо садівництво і все. Так. Так, тут що? Це, напевно, ці нісікомі бункері самому. Але де той бункер? Не, тут. Це гараж. Це вони десь в бункері, але самий бункер я не розумію, де. Може тут? Ну. Треба якось туди піти, але... Все зачинено і не можеш... Не може через ті двері. О. О! Ось воно. Так, бункер за 7 метрів. Нам треба... Ну, коротше, за 7 метрів. Так, почистимо тут. Так, тепер. Очищаємо тут. Так, ну, очищаємо. Є. Перший розібрались. І тепер. Другий. А, то тут ці. І ти думаєш, звідки то? Ці. Жані ці. Так. Спочатку прибираємо. Це все. Ці всі ящики позбирати на... Фіга їм. Так. Цю коробку забрати. Так. Все. А ну, нова здібність у нас. Супер швабру беремо. О, головний постріл. Ні, коробочки. А де то забрати? Ящик бачу. Ще один. Зараз пилосос ми витягнемо, мені треба... Пошукати ще де. Ці як там? Короче, так, ми беремо... Спочатку забруднення почистимо. Де павутина. Пітер Паркер там буде жити. Так, тепер беремо пилосос. Ці тараню. Пилосос. Так. Якраз заберемо цих тарганів, щоб вони нам не жужжали. Нам треба ще пошукати десь мітяше і все.
Так, тут. Все? Все, гніздо ми засунули. Ого. Зараз мені треба... О, тут от ще є. Це у нас 5, все, вже там прибирали. Нам треба ще пошукати сміття. Так, ну десь сміття має бути. Так. Так, ці нам треба підняти це все, щоб... Так, корм сюди. Тяка сюди. Це сюди. Слойки сюди. Це комбікорм сюди. Так. Це сюди. Каністру. Ага, каністру наш буде там. Так, це сюди. Так, це сюди. Так, це сюди. Так, ще слоєчок сюди. Так. Це сюди. Коротше, тут немає нічого доброго. Так. Забрати холодне, щоб це стілець. Є! Тепер почистити забруднення. Ми зараз ще купимо, але нам треба... О, ще паутинка бачу. Так, ну забруднення ми вже почистили. Тепер шукаємо ще де. Є? Є. Так, тепер... Досконалюємо торги. Завдання. Так, для струму. Ага, тут не має бути. А де тут? Сюди. Так, кухонна шапка для з умивальником. Так, кухонна шапка з умивальником. Так, де то? Я це можна покласти. Так, це сюди. Коротше, сюди. Каністра. І це. Так. Головне шафчик, так. Так, є. Сюди. Далі. Ліжко. Значить, треба ліжко класти тут. Значить, це можна забрати цей плуг сюди. Купуємо сюди ліжко. Отаком. Так, далі. Плита. Буде на тумбочці.
Да. Найс. Простий стіл. Так, цей можна цей сюди. Чекайте, це можна покласти, господи. Я знаю, де це можна класти. Тим часом сюди покладемо. Течка. Ні, аптечка не лізе, ну може це слойки. Ні, слойки не лізуть. А ну цей корм. О, корм полізло. Так. А де тому місце є, ну? Є. Консерва сюди. Все туди. Далі. Так. Макарошки. І вода. Все, стіл. Ні, головне, щоб... Стіл от сюди. Не, треба, щоб... О! Так, а де тут? І цю каністру. Все. Далі два стільці. Один. І другий. Є. А тут? Туалет, душ, умивальник. Так. Туалет. Ну, не буде такий туалет. Так. Встановити. Так. Так. І кришка. Отако. Так. Далі. Душ. Та душу такий можна звичайно, але не нам. Душу кабінку треба. А ну. О! Є. Так, це прикручуємо. Це встановляємо. Це також. Так. Також. Так. Готово. І... ні. І встановляємо такий. Не буде звичайний. Нашу. Так, це маємо розкрутити. Так, це розкрутити. А тепер можна встановляти вже. Є. Так. Прикручуємо тут. Тут. Тако. Так, це встановляємо. Так. Так. І так. Так. Так, так. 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 І так, є. Все є? Так що у нас ще 4 метри лишилися бункера. Ну і це. Все? Все! Завершуємо заказ! Все! Ми вже закінчили цей заказ. Отако поклали. Файнесенько. І красиво. Так, тепер. Переходимо до... переходимо тепер до цього як-то. Подивимося. А,
тепер шукаємо ще якийсь заказ, але не зараз. Так. Значить, одне завдання ми виконали. Тепер... Ну, подивимося, що тут. Якщо стіна, то стіну ми... Подивимося, може, навчимося робити ту стіну. Якщо ні, то... Так, значить... Ага. Пофарбувати, поремдой. Ну, поприбирати можна. Ну, коротше. Поприбирати можна. Так, це є. Пофарбуй оранжевим кольором. Але велику треба, наш нам малої. Так, зараз ще... Зараз ще нам... Так... Це є, є... Далі тут... Так, тут є... Тут... Ага, далі фарби треба... Так... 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 Далі... Сюди... Так... Далі... Тут... Є... Далі тут... Тут є! Коридор ми вже розчислили. Тепер тут що у нас? Бані... Перше це у нас кухня має бути. Кабінет... Кімната... Ну кімната що знову... Або кухня... Перша кухня буде. Так, прибирати сміття. Знищити гніздо тарганів двічі. Ого! Почистити забруднення. Помий вікна. Так. Значить, прибираємо стіну. Так, це можна продати. Так, тепер. Багато тут тарганів, ями. Так, тепер. Таргани. Давайте, пилосос. Ідіть. Пішли в пилосос бігом. Так, один вже знищили гніздо тарганів. Все, таргани ми позбулися. Тепер прибираємо. До останньої краплинки, до останнього бруду. Тут не кріслі, тут. Так, ще де? Зараз. Так. Це є. Далі, помий вікна. Так. Це легко. Так. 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 Далі. Так. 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 Є. Білий колір. Так. Не малу, а велику. Помалата. Доповне недорозуміння. Так. Скажу, знаєте що? По постійно малу треба потім постійно купляти, а зараз, ну, купити головне велику, та й потім уже. Та її навіть не треба купляти 10 раз. Купили велику та й все, тоді вже можна не купляти 10 раз ту саму фарбу. Так, а ну,
Господи. Еще то. Так. Так, теперь зори. Так. Зараз ще тут встановимо цей колор фер. Так. І знову поповняємо. Так. Далі. Так, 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 так. Так. Так, тут є. Так. Знову поповняти. Так, поповняємо. Так, тепер. Так, за холодильником. Так. Так. Далі сюди. Так. Є. І встановляємо той калорифер. Так, це можна продати. Тепер встановляємо калорифер. Воно може... А, то цей можна встановляти. Ого, це донато великі. Беремо краще маленький. Краще маленький, ніж то великий. Це ж невелика кімната, а. Маленька кухня. Є. Так, кухню ми розправилися тепер. Кімната. Тепер кімната йдемо. Третя це кімната. Так, це у нас що? Вітальня. Ну, вітальня зачекає. Ванна також. О, кімната. А, це кабінет. Так, у нас зараз кімната має бути. О. Так, постійно сміття треба поприбирати. О, все є. Почистити забруднення. Так. Є. Помиє вікна. Легко. Так. Так, є. Перше вікно ми помили. Тепер друге. Є. Тепер пофарбуй кольором. Так. Тепер фарбування. Так. Є. Так. Наповнимо. Так. Так. Так, тепер. Так, о. Так, так, о. Є. Є. Так, тепер сюди. Так. Mm-hmm.
Так. І. Так, тепер таку. Знову фарби. Так. Це їм. Тепер. Так. Є. І лампочки. Встановлюємо калорифер. Тепер треба знайти це. Лампочки, де? Є. Ага. Коротше. Ось які лампочки. Я думаю, де це поділося, то треба встановляти. Так. І так, все є. З кімнатою ми розправилися. Так, тепер у нас що там далі? Вітальня. Так, вітальня далі, де? Добре, що вже таргнів нема по. Так, добре, що таргнів вже нема. Так, знову попробувати. Так, ще де? Є? Є. Помию вікна, легко. Так. Є. Одне є. Тепер. Друге. Є. Так, далі. Кава з молоком. Так. Так, чи тут по білети? Так. Це є, є. Так, це є. Так. Це є. Так, це є. Так, це є. Наповняємо. Так, це є. Так. Так, це є. Так, так. Так, це є. Це є. А де ще? Треба ще. Це є. Це є. Так. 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 Це є? Чи ще де?
Все. Так, тепер. Зразу калорифер. Так. Так, є. І це є. Так. Ага. Тепер встановляємо лампочку. І вкручаємо. Все. Так, ще де? Ось тут розеточка. Поржавіла. Треба класти нову. Так. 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 Акуратно. Так. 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 Так, є. Кабінет. Кабінет далі. Далі кабінет. Так. Так, поприбираємо сміття. Піднімаємо. Злезти часов сюди. Потреба ящики збрати. Все є. Почистимо. Так, тепер де? Є. Так. Це є далі. Помиємо вікна. Так. Є. Перше вікно є. Є. Так, тепер. Зразу калорифер встановляємо. Встановлюємо калорифер. Є. Електричну розетку, де? Так, а не можу тут. Добре, пофарбуємо. Так. Пофарбуємо. Стіни, коротше. Так, фарби. Так. Знову. Ось тут. Зараз. Так, так, так. Знову треба. Я до розетки зараз доберуся, лиш то що. Лиш то що скажемо, пофарбую всі стіни. Тут треба повністю по... Дивіться по... У кутах, де нема розетки. Так. Так. Так.
Так. Так. Так. Сюда. Сюда. Продать. Ага. Бачу вже по... Я не замітив. Я не замітив. Та й це. Так, встановляємо. І також. І також. Так. Так. Є. Досконалим це. Так, далі у нас йде останній. Бані. Далі баню. Є щось? Нема. Почистити туалет. Так. А, новий туалет. Так, а ну. Так, це є. Треба кру... О, є. Так. І... готово, є. Так. А. Так. Так. Далі. Так. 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 О, це точно. Так. Ага. Комплект. Ага, знаєш, на цю стіну буде ця, а на та стіна ця. Так, о, ця стіна буде цієї плетки. Так, їм. Найс. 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 Значить... Найс.
Nice. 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 Коротше, це кладемо сюди. Так. Кладемо це все. Ну, коротше, цю стіну буде. Тако. Це. Це. Ясно. Ось що ще треба. Найс. Далі. Сюди. Зараз там по. Сюди. Сюди. Так, підвіконник. Не буде. Так. Так, і далі ця стіна буде там. О. Дев'яносто. Дев'яносто три. Так. І так. Є? Є! Це продати. Далі, купуємо калорифер. А, що це? Ну і що з цим робити зараз? І... все. А тепер купуємо, так, правильну машинку. Відкриваємо труби. Так, є! Туалет. Зразу калорифер, зразу купуємо. Так. І туалет. Так, крешка. А ну, чекай, мені треба податися куди далі. Ой. Значить, тут туалет має бути. Туалет має бути тут. О. А там машинка буде. Правильно. Так. Є. Ну. А, коротше. І знову мені треба це розбирати, господи. О.
Так, це встановляємо. Закручуємо. Це встановляємо. Є! Все! Готово! Виходимо на двір краще. Завершаємо. Завершити. Так, ми тут поприбирали. Диван поклали тако. Так. Ну, коротше, це не треба дивитися. Ой. Бункер ми поприбирали. Тепер і тут поприбирали. Так, завантаження. Ну, ще треба там... Так, добре. Значить, ми виконали вже ці два завдання. Бункер та й це. Потім ми... В наступній частині буде... Потрібно спилити дерева. І знову Різдво. Так. І знову Різдво. Так, що ж ми будемо прощатися, кладіть в подобайки, пишіть коментарі. І в наступній частині ми підемо... Ой, не підемо, а... Наступні завдання буде у нас таке. Знову садівництво. Далі. Будинок у стилі кіч. Ну, коротше, ми виберемо якесь. Ну, коротше, святкове прибирання візьмемо в наступній частині. У цій частині ми розчислили бункер і поприбирали там будинку. Тепер нам трошки треба тут ще поприбирати. У своєму будинку. Поки що. Поки ми ще не приїхали. Не, поки ще ми не приїхали, то бо ми косимо газон поки що. Поки що покосимо газон у себе. А нащо цей газон нам, якщо... Так. Покосимо газон. Буде добре. Ой. Так. Ну, коротше, то спилити, нашу забрати. Руки добре марнувати. Так. Сюди. О, коротше. Наступний раз, коротше, поприбираємо. Але ці кущі забрати. Коротше, можна побудувати самому, а не... Ну, цей ноутбук можна десь... О, да, ноутбук можна десь забрати. Я зараз... Знаєш, я... Будинок перероблю, щоб не купляти новий задурно. Бо нам все одно треба гроші на будинок з самого дому. Не, поки що я перероблю тут будинок. Що ж, ми будемо прощатися, кладіть подбайки, пишіть коментарі. І наступні частини ми якраз будемо садити дерева. Потім візьмемо якесь тут завдання. Після, коли House Flipper ми трошки повиконуємо, тоді підемо до Luxury Flipper. Це буде додаткове, потім до Ферм. І все. Виконуй одне завдання в Ферм і одне Pets DLC. Це де? Ну тут ще треба. Демолі. Завдання нам... Ну що це? Ні, я хочу подивитися, що це. А, то ще там! Ясно. То зараз відтак. Трошки зняв це, трохи то. Назад в офіс. Так, це вже наступний раз буде. Ми ці завдання повиконуємо. До кінця. А потім... Ну, коротше, круто. Особливо шукати тут. Та ще завдання. Я не знав, що завдання ще є. Просто я не знав, що завдання так. Ну, ми вже виконали пару цих навиків. Так, я не знав просто сюди, що тут є. Тож виконуємо.
Завдання початок. Початківець. Тут життя на хвилях. Мешканець безбілетник. І демолі. Угу. А це у нас по пошті робити закази. Ну, спочатку завдання, то все повиконуємо по одному завданню. Тоді вже по заказу робимо. А тоді потім купуємо будинок. Тетий будинок, господи. Ну, треба заходити той ноутбук. Потім треба купляти будинок. Сам дім із самого дому. Так, так, із самого дому. Якраз ми цей будинок купимо, бо це дорогий дуже. 437 тисяч. 437 штук. А перший офіс. Коротше, перший офіс ми не прибираємо, не продамо. Потім пару купуємо будинків, це... Ні, на місці ми не купуємо, бо це... Там, де падає сніг, або замок. Воу, замок ж! Йомай, Трансильванія! Я вам що, награв Дракулу, похожий у монстри на канікулах, що? Так. Ну, коротше, сам удома. Де за... Ну, коротше, це... Купимо. Крофт хакера? Ні, хакера нам не потрібно потім. Ну, коротше, нам треба десь купити пару будинків, а тоді вже... А старий офіс продати, щоб не... Задурно ці траву косити. І так далі. Усім то побачення. Усім пока!